Як же зранку болить горло, в роті пересохло. І так боляче ковтати. Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Візьми льодяники Фортеза від болю у горлі. Льодяники Фортеза змивають біль у горлі та полегшують ковтання. Наскільки б сильно не боліло горло, Фортеза допоможе впоратись. Бо Фортеза створена саме від болю у горлі. Фортеза – від болю у горлі крутезна. It's a Shannon.